Сьогодні читаємо список імен, який записаний в першій книзі Хронік, 6 розділі. Зверніть увагу, що нумерація в українському перекладі Огієнка відрізняється від нумерації віршів, яка зазначена в синодальному російському перекладі. Це пов'язано з тим, що український переклад брав за зразок єврейські тексти, а російський синодальний переклад брав за зразок нумерацію грецьких текстів. Ну, взагалі, нумерація була набагато пізніше, після того, як написалася Біблія. Отож, ми сьогодні читаємо першу книгу Хронік, 6 розділ. І в українському перекладі це 16-17 текст, в російському 31-32. Написано так. А оце ті, яких Давид поставив для співання в Господньому домі від часу миру ковчега. І вони служили перед скинією заповіту, піснею, аж поки Соломон не збудував Господнього дому в Єрусалимі. І вони ставали за уставом своїм на службу свою. В переліку імен ми бачимо те, що зробив був Давид, яких співаків він поставив для служіння в скинії. Тут згадується Давид, і нам відомий Давид як автор псалмів. Цар Ізраїля, який дуже любив Бога і написав багато псалмів, фактично пісень. Більше того, він не просто написав ці пісні, він організував служіння поклоніння і співу інструментального і поставив людей, які служили в скинії. Його страсть переросла від його особистого досвіду на служіння всього народу і поклоніння Богові. Музика і пісня має величезну силу. Із життя Давида ми зустрічаємо випадок, коли його гра на інструменті допомогла царю Саулу. Написано так. Це перша книга Самуїла, 16 розділ, 23 текст. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гусла та й грав своєю рукою, і легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух. Отож, коли Давид грав на арфі, злий дух відходив від царя Саула і приходив мир в серце царя. Цікаво, чи може злий дух підступити через непристойну пісню і якусь специфічну музику? Цікаве питання для роздумів, але однозначно ми можемо зрозуміти те, що музика і пісні мають дуже великий і сильний вплив. Наполеону приписують такі слова: «Дайте мені контроль над тим, хто пише музику народу, і мені буде байдуже до того, хто пише його закони». Отож, я бажаю, щоб в цьому дні в вашому серці звучала пісня і мелодія поклоніння для нашого Бога. Для додаткового читання пропоную відкрити псалми Давида. Пропоную прочитати 12, 42, 72, 102 і 132 псалми. А ще спробуйте написати власний псалом, власну пісню поклоніння Богу. Бажаю гарного дня!